Під кінець я вже не відчував нічого, крім болю. Ми повинні були протриматися ще зовсім трохи. Вибору у нас у жодному разі немає. Просто повинні. Якби я раніше знав, чим все обернеться, ніякі гроші не змусили б мене піддатися на цю авантюру. Надто швидко від нас з командою відвернулася фортуна. Швидко та безповоротно. Життя вже покидає моє тіло, але, сподіваюся, я встигну розповісти цю історію. Може, вона і не кане в лету, а стане хорошою байкою, яку ще не раз розповідатимуть у тавернах по всіх Карибах. Не назвав би Кетрін Пік найпунктуальнішою контрабандисткою, але принциповість – явище в нашій справі рідкісне. Гарантія, що твій партнер дотримається слова, дорого коштує. Варто зазначити, що в неї були інші сильні сторони, здатні повністю покрити один єдиний недолік. Її корабель з нашим вантажем довго не з'являвся на горизонті. Що ж, оскільки все одно довелося чекати її разом із вантажем, вирішив дозволити собі розім'ятися і заразом розважити команду. Цих рубак хлібом не годуй, дай подивитися на хороший поєдинок. Завдяки Кетрін та її вмінню знаходити спільну мову з багатьма чоловіками, особливо за кухлем чогось міцненького, ми чудово знали маршрут всіх патрулів колонії. Тому і місце підібрали потрібне, і непроханих гостей могли не боятися. Моя майстерність у фехтуванні дуже відрізнялася на тлі команди. Серед них просто не було здатного вистояти проти мене у рівносильному поєдинку. З усім тим, до викликів я завжди ставився з ентузіазмом. По-справжньому цікава битва починається лише коли у противника є чисельна перевага. Непогано впорався. Чи все ж варто було потренуватися одразу з трьома опонентами? І знову бій пройшов як по маслу. Я задумався, можливо, спробувати вистояти одразу проти чотирьох? Тільки почав входити в смак, як на горизонті з'явився корабель. На жаль, то була не шхуна Кетрін. Іспанське військове судно, яке патрулює береги Тринідаду та Тобаго. Місце зустрічі підібрано з розумом. Затишна маленька затока, що дозволяє сховати за невисоким стрімчаком і пишною сельвою невеликий корабель. Проте іспанці рухалися прямо на нас. Ситуація починала виходити з-під контролю. У наші плани не входило потрапити ні до в'язниці, ні в петлю на площі Сан-Хосе. Оскільки потрібен був час, щоб вийти із затоки, фору іспанцям довелося дати знатну. Саме тому ми вимушені були прийняти бій. Побачення з петлею у Сан-Хосе ми відклали. Патрульне судно вирушило прямісінько на дно. Однак наш корабель не зміг вийти переможцем без пошкоджень. Іспанські ядра залишили нашу шхуну з безліччю пробоїн. Їх слід було залатати якнайшвидше. Я не наважився ввести корабель у такому стані у відкрите море, тому скомандував кинути якір біля узбережжя. Необхідно було швидко починати вирубку та заготівлю деревини. Я не став відсиджуватися на кораблі і попрямував на берег, вважаючи, що моя присутність прискорить процес ремонту. І не помилився. Мені вдалося переконати місцеве плем'я не лише не перешкоджати вирубці, а й допомогти з нею, що суттєво прискорило роботу. Ми швидко завантажили на корабель все необхідне і продовжили ремонт уже на ньому. Ще один можливий патруль тоді нам був потрібний найменше. На жаль, на цьому проблеми не закінчувалися. У команді не припиняли шепотіти. Кожен тут зрозумів, що іспанці йшли прямо на нас повним ходом не просто так. Вони чудово знали, де шукати. Я не вірив, що тут причетна Кетрін Пік, проте команда цієї думки не поділяла. Та й що б це? Адже вони не знали всього того, що знав я. На щастя, саме її шхуна з'явилася на горизонті. Кетрін виглядала схвильованою.
Вона поспішала, щоб встигнути попередити нас про небезпеку, але не встигла. Як з'ясувалося, одного з її матросів упіймали під час вилазки в Сан-Хосе. Схоже, від нього і довідались про майбутню зустріч з обміном контрабанди. Варто було Кетрін дізнатися про упіймання, вона відразу направила шхуну до нас. Контрабандистів мало хто любить, ще пак, враховуючи, що через нас місцеві купці та торгові компанії регулярно втрачають гроші. Але губернатор місцевої колонії оголосив нам справжню війну. Що ж, до списку подальших справ додасться пошуки нового затишного куточка для угод на Тринідаді. Кетрін сказала, що через поспіх не встигла завантажити товар. Але відразу ж, як компенсацію, додала, що має дещо краще. Інформація про швидке прибування іспанського судна «Санта Даніеле» з якимсь вкрай цінним товаром, який потрібно берегти як зіницю ока. Кетрін пощастило споїти одного вкрай обділеного жіночою увагою юнака з портового управління. Від думки серйозно зайнятися піратством мені ставало погано, але команда висловила свою позицію чітко. В обставинах, коли ми залишилися без вантажу для доставлення, доводилося шукати інший вихід, щоб покрити збитки. Погодившись, що ситуація справді не з найкращих, я наказав направити судно у зручну позицію. Ми почали чекати. І ось разом з першими ранковими променями сонця на горизонті з'явилися вершини щогл. План дії узгоджено. За Кетрін та її людьми стояло завдання знерухомити ціль, обстрілюючи вітрила і такелаж кніпелями. Ми ж повинні були зблизитися з Санта-Даніелою, прорядити екіпаж кількома залпами картечі, з великої відстані від неї користі мало, і взяти корабель на абордаж. Ми перевернули догори дном захоплене судно, але не знайшли жодного цінного вантажу. Приблизні суми за знайдені тютюн і каву, які незабаром перекочували до нашого трюму, могли дозволити хіба що покрити ремонт. Кетрін же уперлася і навідріз відмовилася вірити, що її інформація неправильна, продовжуючи пошуки. Те, що вони увінчались успіхом, стало сюрпризом для нас обох. У каюті капітана ми знайшли таємне відділення, де був схований лист губернатору Сан-Хосе. Прочитали його негайно, зірвавши печатку. Послання за авторством губернатора Маракайбо повідомляло про прибуття двох іспанських кораблів, завантажених золотом, яке потрібно переправити до Старого світу. У зв'язку із загостреною ситуацією на архіпелазі, флот просто не міг виділити кораблі для конвою до Старого світу. Але і без захисту через регіон, який кишить піратами, золото ніхто не відправить. Вирішили супроводити вантажні кораблі до виходу в Атлантичний океан. Враховуючи, що перехоплення в ньому практично неможливе, це рішення не найгірше. За умови, звичайно, що про перевезення ніхто не дізнається раніше терміну, дочекавшись моменту, коли іспанське золото залишиться без захисту, але ще не вийде в океан. Очі Кетрін світилися все яскравіше і яскравіше з кожним прочитаним рядком. У них з легкістю читалося передчуття швидкого багатства. Чого гріха таїти? Її азарт разом із вірою в легку наживу заразив і мене. Тепер, у пам'яті, повертаючись до того моменту, вже й не сказати, що підкупило мене більше. Іспанське золото чи той погляд, яким Кетрін без жодних слів просила їй допомогти. Так я і погодився взяти участь у цій авантюрі. Часу на підготовку залишилося достатньо, тому ми вирішили поділити обов'язки. Кетрін вирушила поповнити екіпаж і роздобути нам більше мушкетів. На мої плечі лягла підготовка знарядь та спорядження. Я чудово знав, де можна знайти все необхідне для швидкої авантюри. З набором нових людей до абордажної команди теж не мало виникнути проблем. Після прибуття на Барбадос мені вдалося узгодити з Мордекаєм майбутню авантюру, не вдаючись у зайві подробиці. Він довіряв мені, а тому дав повну свободу дій. Була ще одна проблема. Мій знайомий Аргайл, через якого я зазвичай діставав спорядження, потрапив до в'язниці.
Навіть якби я розглядав пошуки нового постачальника, це зайняло б занадто багато часу. Спочатку варто було знайти спосіб витягнути Аргайла. Цей пройдисвіт, ясна річ, відразу заявив про свою невинність, мовляв. Дружина начальника зміни випадково назвала його ім'я, бувши з чоловіком у ліжку. І звідки здізналася подробиці? Що це за людина, абсолютно точно незнайомий їй Аргайл? Чим він займається і де його шукати? Пощастило, що я особисто знайомий з начальником зміни, тому залишався шанс розв'язати питання без зайвого галасу. Хороші зв'язки з місцевими та дзвінка монета розв'язали всі питання. Аргайла відпустили. Проблему зі спорядженням мій знайомий вирішив швидко. А ось роздобути знаряддя виявилося ще тим завданням. Останні викупили на судно дрібного купця, яке саме того ранку вийшло у відкрите море. Наступні постачі знарядь варто очікувати не раніше, ніж за кілька місяців. Звичайно, такий розклад ніяк не поєднувався з нашими планами. Вилаявшись на хтивість Аргайла, я розумів, що ми не можемо пропустити цей корабель. І ми рушили на перехоплення, готові брати торговців на абордаж. На судні під англійським торговим прапором опинилися французькі солдати. Втім, різниці, мої люди, все одно не відчули. Перемога далася нам так легко, що бойовий дух у команді злетів до небес. Після вивчення документів у каюті капітана картина прояснилася. Французи намагаються скуповувати у ворога якнайбільше гармат, позбавляючи ворога надлишків, і використовувати надалі отримане озброєння проти нього самого. Схоже, коли вони вийшли у відкрите море, потреба у маскуванні зникла. Щоправда, прапор міняти не поспішали. Команда швидко переправила гармати на наш корабель. Шкода, що в трюмі не було нічого особливо цінного. Враховуючи, що на той момент зовсім нещодавно призове судно стояло у Бріджтауні під іншим прапором, було собі ж дорожче залишати хоч якісь сліди. Хто знає, ще оголошення про винагороду за голову розвісять. Пускати на дно хороший корабель. Що ж, інакше було ніяк. Опустили піратський прапор і знову вивісили англійський. Тримали курс на Барбадос, щоб нарешті розв'язати питання із розширенням абордажної команди. Майже кожен випадок, який так чи інакше пов'язаний з контрабандою на Барбадосі, проходив через Мордекая. Я працював на нього і брався за справу щоразу, коли був потрібен тонкий підхід. Більшість його людей краще швидше, як громили та різники. Оскільки Мордекай особисто схвалив нашу з Кетрін авантюру, після перевантаження гармат я вирішив, що варто звернутися до нього щодо команди. Хоча найманці управителя плантації Вуда і заявляли інше, всі раби як один стверджували, що його помічник Неш пішов опівночі. Крім того, вони навідріз відмовлялися продовжувати розмову. Що ж, якщо місцевим охоронцям заборонено зайвий раз спотикатися в будинки, з них я і вирішив розпочати пошуки. Судячи з ран, а також з того, що я встиг дізнатися, за вбивством стояли саме раби. Причина очевидна. Про садизм покійного, що переходить усі межі, тут знав кожен. Нескладно їх зрозуміти, але залишалося питання про те, що сказати управителю плантації. Вирушивши з Барбадосу чітко на південь, ми зіткнулися з сильним зустрічним вітром. Щоб не гаяти часу, довелося відхилитися від курсу. У результаті наближалися до Тринідаду із західного боку. В акваторії патрулювало багато військових іспанських кораблів. Залишалося лише гадати, у чому причина їхньої активності, і думати, як же нам підійти до Табаго непоміченими. На Тобаго були помітні сліди битви. Судячи з трупів, іспанці знайшли, де ховалися контрабандисти.
Мордекай казав, що ті чудово ховають свої товари. Шанс, що десь на острові залишився незайманий склад, хоч і малий, але все ж таки був присутній. Що ж, я вирушив на його пошуки. Я спізнився, склад розграбований. Водночас мене нагнали мої люди. Вони повідомили, що з іншого боку острова нещодавно відчалила шнява, причому невелика група іспанців залишилася на березі. Схоже, у нас з'явилася хороша нагода отримати більше інформації. Головне – застати іспанців зненацька. Вдалося взяти живим старшого помічника Шнява, що повертається на Тринідад. Не довелося витрачати багато часу. Бранець виявився дуже зговірливим. Губернатору Тринідаду стало відомо про Табаго, тому він віддав наказ зачистити острів. У той же час капітан Перес, відповідальний за це завдання, вирішив привласнити та продати награбоване. Про всяк випадок він залишив групу на Тобаго, щоб ті переконалися у відсутності тих, хто вижив. Покупець у Переса був. Посередники прибували за товаром у море біля східної сторони Тринідаду близько опівночі. Покупець сказав, що ті подадуть умовний сигнал і займуться перевантаженням. Вирішивши випередити їх, ми підпливли до шняви Переса трохи раніше. Подали потрібний сигнал, тим самим забезпечивши собі безпечне зближення. Команда готувалася почати абордаж, як тільки ми підберемося до їхнього корабля. А й змогли захопити чудове судно, не зробивши жодного залпу. Тепер поверталися з трофеями на Барбадос. Як і казав Мордекай, лейтенант Гатрі з загоном солдатів зустріли мене у порту Бріджтауна. Викуп полонених відбувся опівночі на нейтральній території, на Трінідаді. Перед французами мені довелося виступити у ролі капітана Джима Фішера. Люди Мордекая добре замаскували шняву під англійське військове судно. Здавалося, ускладнень не виникне. Але мене не залишало почуття тривоги. Зі мною заговорив лейтенант Гатрі. Капітан Фішер, іменем якого я нещодавно представлявся, не зміг взяти участь у викупі полонених через те, що виконував на Гренаді особисте доручення губернатора Стіда. Мабуть, тому Стіду і знадобився інший корабель. Гатрі пропонував мені вирушити на допомогу Фішеру. Запевняв, що губернатор не залишить таке поза увагою. Зважаючи на те, що саме доручив мені Мордекай, я вирішив ризикнути. Тож поспіхом ми взяли курс на Гренаду. І ось, підпливаючи до її берегів, побачили корабель капітана Фішера. Голос перемоги. Один, без супроводу, і, що найгірше, взятий у блокаду. Незважаючи на те, що нам не вдалося допомогти капітану Фішеру, лейтенант Гатрі подякував мені за втручання та віддав мені честь. Ми повернулися до Бріджтауна, де він разом із солдатами зійшов на берег. Настав час повертатися в Регет-Пойнт. У Регет-Пойнт кожен знав мене в обличчя. Якщо я збирався з'ясувати хоч щось, треба було змішатися із натовпом і не привертати до себе увагу. Гра в Перудо з місцевими завсідниками цілком підходила. Ось я й почув одне з тих самих смердючих перешіптувань. У сусідньому кутку таверни одна людина переконувала іншу, якщо тому набридло свавілля Мордекая, зустрітися з його друзями. Я намагався простежити за цими двома, але вони швидко зникли одразу за воротами Регет-Пойнт. Мордекай мав рацію. Вимальовувалося щось серйозне. А якщо так, бунтівники потребували гарної зброї, причому у великих кількостях. З цього я й почав пошуки. Історія Руфуса Монро зробить невелику паузу до виходу другої її глави.
Поки гра знаходиться у ранньому доступі, ми будемо вносити правки в баланс і налагоджувати другий розділ історії Руфуса. Якщо ви помітили баги, або у вас є коментарі для розробників, напишіть нам через форму зворотнього зв'язку на сайті, або через форму у грі, натиснувши F11. Якщо вам сподобалася гра, і ви б хотіли отримати більше контенту про піратський сеттинг і Карибське море в майбутньому, будь ласка, напишіть позитивний коментар у Steam та натисніть «Рекомендувати гру друзям». Будемо вдячні вам за підтримку.